Вітаю, шановні телеглядачі. За заявами обласних високопосадовців, Черкащина готова до опалювального сезону на 95%. І, за їх словами, це найвищий відсоток готовності за 26 років незалежності. А наскільки підготувалися до зимового періоду Черкаси, дізнаємося просто зараз в прямому ефірі ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Гості студії – Михайло Бінусов, виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради. Сергій Танюк – директор комунального підприємства «Придніпровська СУП». Роман Моторний – директор комунального підприємства «Соснівська СУП». Віктор Олексенко – голова правління ПАД «Черкаси Хімволокно». Микола Кушнір – директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго». Вадим Трохимець – директор «Черкаський РЕМ». Також у студії у нас небайдужі містяни, представники ОСББ та журналісти. Вітаю всіх присутніх. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете долучитися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 3304-39, який буде з'являтися на екрані. Дякую всім, вітаю всіх присутніх. Цього тижня була нарада у міській раді стосовно того, наскільки ж всі ваші підприємства готові до опалювального сезону, готові до зими, до зниження температур, до снігів. Тож, хто почне? Давайте я почну. Що? Ну, згідно нормативів, теплопостачальні підприємства повинні бути готовими до початку опалювального сезону 15 вересня. Була проведена перевірка інспекції енергонагляду відповідальних осіб міської ради, стану готовності підприємства. Зауважень фактично немає ніяких, акти підписані і передані вже на Київ, що підприємство може розпочати опалювальний сезон. Ну, в той же час можу додати, що на сьогодні житлові будинки, їхні балансоутримувачі завершують підготовку до початку сезону. Завершальний етап – це заповнення систем будинків водою. Ну і в разі необхідності там усунути ті підтікання, які можливі. Іде все по графіку, і надіємося, що ми разом з Черкаською ТЕС, згідно рішення виконавчого комітету, вчасно розпочнемо опалювальний сезон. Ви казали, що більше 200 поривів було при гідравлічних випробуваннях. Чи всі вони усунуті, чи досі все ж таки потрібно ще ремонтувати і не зовсім ви можете запустити вже систему? Ну, дійсно, для перевірки надійності теплових мереж, згідно правил, проводиться гідравлічне випробування трубопроводів пробним тиском. Це не менше 16 кг на квадратний сантиметр, ну, а робочі параметри у нас там до 10 кг. Ну, от останній етап, який проходив випробування, це разом ми з Черкаською ТЕС проводили, четвертий етап, він завершився буквально ось в цю неділю. І дійсно, ще в нас є там 4 пориви, які були, виникли під час цих випробувань. Ми ось до кінця цього тижня ліквідуємо, і на початок сезону ці пориви не вплинуть. Дякую. Віктор Володимирович. Доброго вечора. Що я хочу додати? Дійсно, як сказав Микола Іванович, завершений четвертий етап гідравлічних випробувань. По останньому етапу гідравлічних випробувань у нас є декілька поривів, в тому числі два великого діаметру на магістральних трубопроводах. Сьогодні до кінця дня один уже порив ліквідовано, на завтра ліквідується в південно-західному районі, поблизу Сумгаївської, ліквідується порив діаметром 500 мм. Інші дрібні пошкодження, які є в камерах на запірній арматурі, також вони не вплинуть на початок опалювального сезону, вони усуваються в штатному режимі, є всі сили і засоби для їх усунення. Сьогодні ми заповнили теплоносієм до мосту від ТЕЦ, де проводили гідравлічні випробування. Завтра плануємо заповнення в районі літака до м'ясокомбінату і далі в штатному режимі. Працюємо всі вихідні, звичайно, і десь на понеділок-вівторок ми готові замкнути кільце повністю. І готовність до опалювального сезону буде станом на вівторок майже 100%. Тобто на сьогодні ви можете сказати, що майже 99% роботи зроблено, все гаразд.
Ну, все, роботи що... ще продовжуються, звичайно, але критичних проблем для початку пального сезону немає. Це роботи ті проводяться в штатному режимі і ніяких проблем немає. Тобто в період, коли будинки повинні мати тепло, все звичайно, буде забезпечено, звичайно. І у нас не буде проблем, не буде холодних будинків, не буде поривів, бо все ви перевірили. Гідравлічні випробування проведені повністю, перевірено все. Звичайно, при підключенні, щорічно, при підключенні міста до опалення, по окремим будинкам виникають проблеми, але оскільки основні мережі відгідравлені, це будуть локальні проблеми, які усуваються за протязі дня. Такі проблеми бувають, і Микола Іванович підтвердить, тобто сказати, що опалювальний сезон розпочнеться легко за один день і в місті не буде жодного проблемного будинку, так, напевно, важко сказати. Так бувало, але протягом 2-3-4 днів, коли запускається місто, заповнюються всі будинки, десь хтось залишить закриту арматуру, все буває, на жаль, в нашому місті. Але в цілому, по досвіду минулих років, опалювальний сезон у нас починається вчасно. В минулому році він навіть почався завчасно, в зв'язку з холодами почався, не пам'ятаю, по-моєму, 7 числа почався. І ніяких проблем не було. Яка ситуація у Субах? В Придніпровському Субі всі заплановані роботи, які були на початку сезону, сплановані, виконані в повному об'ємі. То есть все аварийные ситуации, которые возникали в процессе гидроиспытаний, устранены, за исключением на сегодня осталась одна бесхозная сеть, на которую мы сейчас выходим с ремонтом. Это по Нарбутовской 156/1, 156/2, 156/3. Вот. Две бесхозных мережи, это было Шевченко 289, устранили вчера порыв, и перед этим было Чехова 9А. То есть в городе существует серьезная проблема с бесхозными сетями. Поэтому вместе с Черкассой Теплокоммунэнерго, вместе с городской властью мы постепенно передаем эти сети на баланс и вводим это все в режим правильной эксплуатации. Что касается промывки, СУБ запланировал 43 дома провести промывку. Система отопления, это сделано по графику. Вот, дома, которые входят в компетенцию Черкассы Теплокоммунэнерго, полностью прошли заполнение. Сейчас осталось там дозаполнить дома по системе, которая подчинена ТЭЦ. То есть вместе с теплопоставляющими организациями работаем очень дружно, помогаем друг другу, то есть у нас не возникает никаких проблем. Вот. Единственное, что у нас на начало октября будет запланировано заполнение крышевой котельной по Нарбутовской 8/1. Там завозится теплоноситель машиной и заполняется система не централизованно, а с подвозом воды. Это будет где-то в первых числах октября. Поэтому, да, возможны порывы, потому что будет идти теплоноситель совсем другой температуры. За счет термического расширения могут быть небольшие порывы, но это все устраняется в течение там, 1-2 дней. Дякую, Романе. На території Соснівської СУБ трошки гірша ситуація, бо ті пориви, які причисляв, наприклад, керівник ТЕЦ, вони всі знаходяться на нашій території. Це Літак, Хімселище, Зелена. Тільки буде теплоносій в системі, буде продовжуватися заповнення наших уже внутрібудинкових систем. А так все працює. Вода заповнює, ну, нема питань ніяких у нас. І йдуть роботи по ізолюванню труб. Це йдемо паралельно. Заповнюємо систему, ізолюємо труби. Михайло, ви нещодавно стали виконуючим обов'язки житлово-комунального господарства в Черкаській міській раді. І дуже багато було розмов щодо того, чи не вплинуть ситуація, яка зараз у вашому департаменті з перестановками, з зміною, усуненням керівника, не відобразиться це на життєдіяльності міста? Вона ніяк не може впливати, тому що політика – це політика, а робота – це робота. Я сьогодні провів робочу нараду, люди налаштовані на роботу, і тут ніякої політики нема. Спільно з керівниками підприємств вирішуємо питання поточні, які, за якими в нас люди звертаються. Тобто все, працюємо в звичайному режимі. Прекрасно. Одна із тем, яка хвилює наших містян, це лічильники.
Лічильники тепла, які встановлюються і мають вже в жовтні бути встановлені за рахунок ваших підприємств, так? Частково. Я можу сказати, по Черкаситеплокомунерго ми ще в лютому місяці завершили встановлення лічильників. І 99% опалюваних площ з обліком тепла залишилось там біля 40 будинків. Це в основному одно, двоповерхові, невеличкі, де відсутня технічна можливість. Але і по них буде зроблена певна робота. Я думаю, що ближнім часом так само будуть обладнані. Ну, але слід відмітити, що Верховною Радою прийнятий закон про комерційний облік тепла і води, який вносить певні корективи по порядку встановлення лічильників, як тепла, так і води. І, я думаю, ми спільно з міською радою, і наші підприємства водо-теплопостачальні, виходимо з пропозиціями по допрацюванню. Наприклад, з першого, тобто закон вступив в силу, і вже зараз підзаконні акти розробляються, наприклад, порядок встановлення лічильників, порядок розподілу тепла і таке інше. І згідно цього закону, подальше встановлення лічильників води і тепла будуть виконані за рахунок або місцевих бюджетів, або на засадах, можна сказати, з виплатою на протязі 5 років в кредит мешканцями. Якось ви важко про цю тему говорити. Я пропоную подивитися сюжет Черкаської служби новин саме про тему лічильників, економії тепла і наскільки тепло або холодно у оселях наших містян взимку. Будь ласка, якщо можна. Лічильником на тепло ми поставили. Дуже раді були цьому, але радості він не приніс. Ми платимо з лічильником більше, ніж було б без лічильника. Жителька Черкас Ніна Ковтун розповідає, торік власним коштом вони встановили у своєму будинку лічильник тепла. Утім, жодної економії не відчули. В початку сезону вони виставили параметри, температуру певну, певне давлення і виключили аж в кінці сезону. Регулювати нам лічильника ніхто не розрішив. Ми дзвонили на гарячу лінію, скільки зверталися в теплову інспекцію до Сиротчука. Відповідь – нуль. Бідкається і пані Олександра. Доки одні черкасці мерзнуть, вона відчиняє квартирку. В оселі спекотно. За тепло по лічильнику платить захмарні суми. Так хотілося піти закрутити, там, при трошечки уменшити, щоб воно не так щитало. Воно ж у нас тепло. Що ми гріємо? Ми гріємо воздух на вулиці. А зачем нам платити лишні гроші за це? Така проблема у мешканців виникла через відсутність терморегулятора, який слід було встановити разом із лічильником. Через брак грошей черкасці цього не зробили, а теплопостачальник КП «Черкаситеплокомуненерго» самостійно регулювати подачу тепла їм заборонив. Написала листа, ознайомила всіх жителів з цим листом, кажу, і з цим листом підемо в теплову інспекцію. Ми пішли до Сиротчука з Ніною, пішли до Сиротчука, я йому довго, ми обізвичайно не хотів нас слухати, а потім він прислухався, кажу, давайте-ка візьмемо статистику по всім під'їздам. У нас їх багато, да? У наших немає регулювання, от 8 регулює далі, і у них чуть ли не в половину менше тепла вони споживають, чим ми. Бачите, кажу, значить можна це зробити. А це вже будинок номер 54 по вулиці Верхня Горова в Черкасах. Тут саме встановлюють лічильник тепла за рахунок черкаської ТЕЦ. В цьому весь секрет. Що, розумієте, я повинна буду платити і за того, хто не платить. То це нас не зовсім влаштовує. А в чому полягає позитив ситуації, на вашу думку? Ну, що взагалі вже він є, цей лічильник. І ми зможемо оплачувати відповідно лічильник. Все, оце єдине. Єдиний позитив. Що від нього чекати, я чесно кажу, я не знаю. Це треба пробувати, це треба считати, це треба. А що воно дасть? Чи буде тепло? У нас взагалі завжди боротьба з теплом, як зима починається. От у нас, допустимо, угловая, зимою 16-17 градусів. А платимо по самою зав'язку. Опалювальний сезон не за горами. Черкаська ТЕЦ активно готує тепломережі. У будинку, який вона обслуговує, вже встановлено 529 засобів обліку. На черзі ще 75. Теплопостачальник наголошує, хто відмовляється встановити лічильник зараз, згодом робитиме це власним коштом.
Сейчас Черкасская ТЭЦ за свой счет устанавливает приборы учета тепла. К сожалению, население, которое не установит до этого 1 октября, придется устанавливать за свой счет. Почему? Потому что закон Украины про коммерческий облик тепловой энергии и водопостачания, он именно это и оговаривает, что население должно устанавливать за свой счет силами надавача послуг, но за свой счет. На комунальному підприємстві Придніпровська СУП також діляться позитивним досвідом експлуатації приладів обліку. Кажуть, з їхньою появою люди намагаються економити, адже платять тільки за спожите. Наприклад, в Репортово 18, третій під'їзд, ми за свої кошти встановили лічильник теплової енергії в 2007 році. На протязі останніх опалювальних періодів економія коштів приблизно 200-300 гривень на одну квартирку. Тобто мешканці нашого під'їзду задоволені встановленням лічильника теплової енергії. Тетяна Берестова, Анатолій Бойчук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Дякую Черкаській службі новин за сюжет. Тож, все ж таки, ми почули від вашого колеги, що 1 жовтня спливає термін, коли лічильники встановлюються за державний кошт. Зараз лічильники будуть встановлюватися, я так розумію, за вашою допомогою, але сам пристрій буде купуватися за кошти людей, так? Ну, я хочу поправити колегу, в принципі, він довів вимоги законодавства, але є затверджена інвестпрограма, яка ще діє з 16-го року, за якою ми встановлюємо лічильники. На даний момент ми обладнали майже 90% за виключенням домів, де неможливо технічно це зробити. І зараз ми активно цю роботу продовжуємо, ми встановлюємо лічильники за власний кошт. В ті будинки, які були внесені в інвестиційну програму, все і затверджено було вона регулятором, ми всі ці лічильники виставимо. Залишилось близько 70 будинків. По ліцензійним умовам ми маємо право це робити до 1.01.2018 року, нічого не порушуючи. Ми намагалися встигнути до опалювального сезону, але в силу різних причин залишилося буквально 50-70 будинків. Зараз ми 2-3-4 лічильники в день встановлюємо. Зараз активно ця робота йде, закінчується, тому що в першу чергу були там безпроблемні будинки, де, а зараз там, де додатково встановлювалися і запірні пристрої, тому що вартість лічильника суттєва. Неможливо його встановити просто в подвалі. Скільки коштує лічильник? В залежності від діаметру, це від 20, бо є і по 50 тисяч сам лічильник вартість, плюс монтажні роботи. Ви розумієте, що це дороге обладнання, яке фактично знаходиться, стоїть на балансі Черкаської ТЕЦ, а знаходиться в віданні, можна сказати, СУБа. Ніяких документів фактично про збереження немає. Це теж є проблема, ми її піднімали перед містом, але, ну, поки що немає проблемних питань. Тобто всі лічильники, які знаходяться у будинках, вони... Вони на балансі в нас, звичайно. Да. Ми по можливості, де неможливо, встановили двері, замки, щоб ці лічильники не руйнувалися тими жителями, бо буває по-всякому. Стосовно коментарів, тобто ми продовжуємо встановлювати будинки, дійсно є 20 будинків, поки що лічильники. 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 Ми встановлюємо, є 20 будинків, які відмовляються категорично, мешканці міста не допускають підрядника туди для монтажу. Ми намагаємося роз'яснювати, що це останні лічильники, які можливо встановити безкоштовно. І користуючись нагодою, що ми зараз в прямому ефірі, я звертаюся до мешканців цих будинків, чудово всі знають, що в подальшому, в зв'язку з законом про комерційний облік, 100% ми будемо працювати тільки за лічильниками в подальшому. І я призиваю людей допустити підрядні організації, щоб ми могли завершити роботи по встановленню лічильників, поки вони безкоштовні. Дякую, Михайло. Скажіть, будь ласка, яка допустима мінімальна температура в помешканнях? 18 градусів. Якщо мешканці кажуть про те, що у них 16-17 градусів тепла, куди їм звертатися? Ну, їм в першу чергу треба звернутися до СУБу, або що у них там ОСББ. Створюється комісія, комісійно
перевіряється температура, а потім вже з яких причин, там, або це теплокомуненерго, або там ще якась організація, визивається представник і фіксується актом про температуру. І тоді вже можна виставляти претензії до тієї чи іншої організації, яка постачає тепло, або що там. Тобто у тих громадян, у яких у помешканнях в опалювальний період буде холодно, і вони замірюють, що у них температура нижче 18 градусів, так? Це виключенням вуглових квартир, вуглових плюс 20. То вони мають звертатися до СУБів? Спочатку так. Якщо їх там не чують, то куди їм далі? До Черкаської міської ради? Ні, ну їх не можуть там не чути. Їх там завжди чують. Якщо, їх там завжди чують. Зрозумійте, якщо людина звертається не по телефону, а офіційно, а не на словах, то їх почують. А якщо людина по телефону або там з кимось поспілкувалась і каже, що їм не допомагають, то це проблеми людей. Треба їм потрібно прийти і написати заяву. Письмово, або визвати когось, письмово зафіксувати. Все, і питань ніяких не буде. Або на 1505 звернутися офіційно на диспетчерську службу, де а буде зафіксовано. А що робити з тим, коли люди говорять про те, що вони гріють повітря? Можна я там прокоментую? Там жіночки виступали, жалілися, лічильник встановили, більше стали платити. Ну це як виключення. В основному, де господарі в будинках, де відсутнє нераціональне використання теплової енергії, є економія. Ми аналізували і кажуть, що там платимо в два рази, немає такого. Просто лічильник показує фактичне споживання на протязі опалювального сезону. На початку сезону вони платять там 5, 6, 10 гривень, а коли морози, вони платять більше розрахунково. Тобто споживання йде по синусоїді. Для того, щоб проаналізувати ваше споживання за опалювальний сезон, візьміть, порахуйте за 6 місяців, ви побачите, що ви платите менше, ніж платили до встановлення лічильника. Ну і плюс до цього буде залежати від погодних умов. Це перше. Потім говорили за регулювання ще. Дійсно, Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, зобов'язала теплопостачальні підприємства встановити тільки лічильники тепла, і ці кошти заклали нам в тарифи. Все інше необхідно виконувати або це за кошти мешканців, або співфінансування з міського бюджету, як воно йде по багатьох ОСББ. Ну і мешканці самі активно повинні брати участь для економії теплової енергії. Ніхто цього не зробить. Вони повинні господарювати в своєму будинку. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас. Представтесь, будь ласка. Добрий день. Меня зовут Ольга Николаевна. Я хочу сначала задать вопрос или предложение. Действительно, если люди жалуются, что платят больше, значит, это по факту есть, поэтому игнорировать этот факт нельзя. И возможно ли сделать временную, организовать службу по регуляции этих счетчиков, потому что действительно бывает, что батареи жарят в такую погоду, когда люди открывают не то что форточки, но и окна. А теперь еще второй вопрос. Я хочу сказать большое спасибо. У нас старый дом 66-го года. Мы стараемся активно работать по его облагораживанию и всем коммунальным работам. Я хочу сказать большое спасибо работникам Приднепровской СУП и руководству, руководителю, которые вот занимаются, слушают и прислушиваются людей. Это правда. Вот большая человеческая благодарность. Значит, даже по факту я вам хочу сказать. Значит, работники СУБа вчера подключили в домах вот горячую воду, которую нам обещали включить. Значит, горячей воды не было. Начали звонить на 15.05. Отправляют все на службу. Это ЖЭК виноват. Это ЖЭК виноват. А сколько не было горячей воды? Ну, вот вчера ЖЭК, работники ЖЭКа сделали работу свою. Значит, а воды нет. Люди стали жаловаться, почему в одних есть, в других нету. И даже подсказывали специалистам, возможно, где-то не закрыта заслонка. Да что вы говорите? Это вы там вот такие. Значит, оказывается, просто работники СУП невнимательно не открыли все заслонки, хотя им подсказывали. И это можно было перепроверить, и люди на сутки бы получили раньше горячую воду. Поэтому нельзя игнорировать мнение и жалобы людей.
И если счетчики не регулировать, то действительно люди, это, между прочим, давно уже... В вашем будинку стоит лічильник. А в Придніпровському СУП в лице руководства я хочу... Ви це зрозуміли, що ви дякуєте Придніпровському СУП. Скажіть, у вашому будинку стоїть лічильник? Да, його тільки поставили, вот, і тепер я не знаю, чого від нього чекати, тому що у мене живуть пожилі люди, і оплачувати бешеные счета вони не в состоянии. Вот, поэтому, если не будет группы реагирования на как-то вот по регулированию вот этих всех, я, извините, технически неграмотный человек, но я уже понимаю, что это что-то тут надо делать, и причем решать это на уровне городской власти. Дякую. Тож, простими словами, лічильник тепла, він обліковує тепло, яке заходить у будинок. Потім все це тепло спожите розраховується рівними частинами на всіх мешканців даного під'їзду чи будинку, так? На квадратні метри. На квадратні метри, так, закріплені. І от у людей постає питання, чи будуть вони сплачувати за квадратні метри інших людей? Ні. Чи ні? Чи буде якось, якщо хтось не сплачує, то вони все одно мають сплатити рахунок? Чи все ж таки тут, тому що люди, можливо, частково не розуміють, що дає лічильник тепла і яким чином йде обрахування? З лічильника тепла знімаються в кінці місяця показники. Є програма, яка все це розраховує. Є в нас в базі в цій програмі кожна квартира, яка опалювальна площа. Пропорційно до опалювальної площі вираховується плата за тепло і окрема платіжка надходить на кожну квартиру. Якщо людина оплатила платіжку, в неї немає боргу. Якщо не оплатила, в неї є борг. Тому хто за кого платить, я, ну, взагалі це неправильно, десь в коментарі хтось неправильно почув. Кожен платить тільки за себе. Так. Я думаю, що сьогодні ми це питання з'ясували. Рахується борг. Борг – все. Будь ласка, Володимире. Володимир, голова Черкаської асоціації СББТ ЖБК на варті. Той сюжет, який був, він показав, що у частини суспільства Черкаського, да, є відсутність інформації правильно і багато слухів стосовно лічильників. От, але і це показує, що недостатньо інформації, скажімо, дається і говориться про це органами влади і теплопостачальними організаціями. Це мінус, який треба виправляти. От. Але я хотів би затронути стосовно лічильників одну тему, яка теж може збурити найближчим часом після перших-других платіжок людей. Зокрема, це якраз ті люди, очевидно, які не дають встановлювати лічильники на своїх будинках. Це люди, в будинках яких стоять бойлери для підігріву гарячої води. Тому що на сьогодні в нинішній момент, не дивлячись на те, що в інших містах дають встановлювати виключно на опалення лічильники, у нас в Черкасах до сих пір дві теплопостачальні організації відмовляються встановлювати лічильники там, де є бойлери, виключно на опалення. До чого це призводить? В минулому році на одному з будинків, замість того, щоб люди сплачували 26 гривень там, за квадратний метр, да, вони, якщо порахувати, сплачували 40 гривень за квадратний метр. Тому що всі недообліки по гарячому водопостачанню лягають на опалення. Люди відчувають цю несправедливість і вимагають, щоб були рівні умови і щоб люди платили за опалення стільки, скільки вони споживають. Тому в мене питання, чи все-таки, от уже затверджений закон про комерційний облік, да, все-таки давайте ми сядемо за стіл і розберемося з цією ситуацією і знімемо питання, щоб ці будинки не були заручниками цієї ситуації. Можна я прокоментую? Будь ласка. До речі, законом про комерційний облік передбачається встановлення одного вузла обліку теплової енергії, одночасно і на опалення, і на гарячу воду. І те рішення міськвиконкому міста Черкаси було правильно зроблено в свій час. Зараз розробляються підзаконні документи, які б дозволили вирішити цю проблему, правильний розподіл споживання тепла на гарячу воду і на опалення розробляється нашим міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального комплексу. Я надію, що на днях ці порядки будуть опубліковані і ми зі мною будемо працювати, але вони майже такі самі і методики ті самі, що зараз ми використовуємо. І можливо, в даному випадку при вбудованих підігрівачах, і зараз закон зобов'язує встановити окремо лічильники на гарячу воду для
щоб ви вже, як споживачі, зрозуміли, що розподіл іде правильно. Ну, там буде ще одне питання, буде тільки загальний лічильник на гарячу воду, і буде по цьому лічильнику виставлятися оплати незалежно від квартирних лічильників тепла. Вас не чують, пане Володимире, ви можете взяти мікрофон і додати. Хотів перепитати, ви візьмете лічильники, які люди поставлять, наприклад, за свій кошт на гарячу воду, візьмете їх на комерційний облік? Лічильник комерційний вважається перший лічильник теплової енергії на будинок. Все інше – це розподільчі вузли і там фактично… Тобто ні? Ні, не візьмемо. Так само, як квартирні лічильники тепла, вони в індикативному режимі будуть працювати. Ми будемо приймати ті показники. Володимир, ваша відповідь, незадоволений. Це закон, так передбачає, це не наша вимога. Тож, всі питання до закону і до законотворців. У нас є телефонний дзвінок, вітаємо вас, представтесь, будь ласка. Дуже коротко звертаюсь до присутніх. Перше питання. Дуже багато ми говоримо про опалювальний сезон, але кожний рік пенсіонери з мінімальною пенсією, інваліди, їх труси, колоти і б'є питаннями. Немає ні присутніх ні одного людини зв'язок з субсидіями. Коли субсидія після опалювального сезону людини з мінімальною пенсією виписують на платіжки борг, в кінці місяця 26 числа, коли людина не має за що купити хліба, приносять платіжку, що вона должна 500, 300, 350 гривень і так далі. Перше питання було поставлено на вищому рівні. Сказали, що якщо надлишок, то надлишок переходить в фонд государства. Але якщо людина заборгована по опаленню, то вона повинна платити сама. Дуже прошу присутніх, ручечки ви зложили красиво, зв'язуйтеся з субсидіями, щоб люди з мінімальною пенсією дожили свого віку без кладбища, яке вже закрилося. Дякую, дякую. Михайло, що ви можете сказати, як бути із субсидією? Тому що я так розумію, що запитання в тому, що субсидія працює лише певний період часу в опалювальний сезон. Я вважаю, що вам треба окрему передачу зробити. Ми будемо робити субсидії. Окрему передачу про сьогодні субсидії. Сьогодні йде про опалення, так. Ну, у людей турбує більше, знаєте, щоб вони отримали послугу, а потім чим вони за цю послугу можуть розрахуватися? Це треба вам звернутися до фахівців, тому що соцполітики, тому що ЖКХ не може вам відповісти на ці питання. Вони субсидіями не користуються. Будь ласка. Председатель ОСББ Нижняя Горовая, 96-98, Петренко Сергей. Хотел бы не согласиться с Михаилом по поводу его рекомендации обращаться людям к председателям ОСББ и СУБам по поводу того, что у них недостаточная температура в квартирах. Мои попытки регулировать этот вопрос с ТЭЦ заканчивается тем, что они мне сообщают о том, что у каждого жителя есть индивидуальный договор с ТЭЦ, и поэтому он непосредственно житель, который недоволен теплообеспечением, должен обратиться в тепловую инспекцию, которая выйдет и составит акт. По крайней мере, так мне сообщается уже на протяжении года работы в ОСББ. Это одно. Хотел бы... Я так розумію, це питання прямо неправда. До вас. Це звичайно питання. Ви зрозумієте, дійсно, правилами теплопостачання не передбачено розгляд колективних скарг. Ви, як голова ОСББ, не маєте права звертатися, дійсно, згідно договору. У вас немає договору з ОСББ. Ми роз'яснюємо вам положення правил теплопостачання, які чітко кажуть, що споживач має право звернутися. І в нас є інспекція, ми намагаємося... Хочемо розширити її штат, щоб вона працювала більш мобільно, щоб на кожну скаргу виїжджав інспектор і складав акт. Якщо буде зміни в правила і ми зможемо розглядати звернення голів ОСББ, звичайно, ми їх будемо розглядати, але коли будуть внесені зміни, відповідні правила. Михайло Маркович каже, що все, що ви сказали, взагалі неправда. У мене була ситуація у моєї мати кілька років тому, сусіди зверху або знизу робили ремонт. І пройшло, ну, мабуть, завоздушування, і в матері було холодно. Ми звернулись тоді до Соснівського СУБу,
прийшла комісія, поміряла температуру, далі ми звернулися до теплокомуненерго і вирішили, ну, на протязі 3 днів прийшли там, прочистили стояк і все стало тепло, і ніяких питань не було. Ви, наверное, не услышали, що тільки що відповів представитель ТЕЦ. Ви його не слухали. По поводу того, що колективні жалоби, те, которые обращаются головы ОСББ, они не рассматривают. Вы можете, как глава ОСББ, инициировать. Вы как комиссию создать. Значит, мы этой комиссии будем участвовать, когда придет тепловой инспектор. Правильно. Да. Правильно. Вот тогда мы будем участвовать. Мы влиять на этот вопрос никак не можем. Инспектор. Самая первая ступень – это вы, ну, грубо говоря, балансоутримувач. До кого звертаються люди? Потім баланс утримуючи. Ви опять не услышали. Ви слышали, що сказав теплопостачальник? Він говорить, що він нас слухати не буде. Залучення так, повинно бути так. Всіх сторін. Якщо б не було ОСББ, то звертались би люди спочатку в суд. А так як є ОСББ, то вони звертаються в суд. ОСББ – це маленький суд. ОСББ, да, і потім уже… Воно нічим не відрізняє. У людей договор з теплопостачальною організацією. Через вас? Нет. Ніяким образом, тільки напряму. Ну, ну, холодно ж не в одній квартирі, в багатьох квартирах. Я перепрошую, я хотів би ще зазначити, що буває і інша ситуація. Коли, наприклад, проблеми у людей в квартирах з недостатнім опаленням, ми, що роблять голови ОСББ? Вони зразу спускаються в тепловий пункт і дивляться, чи є перепад тиску, чи достатня температура на вході, лічильник це показує, і ми виявляємо, наприклад, що немає достатньої температури. Якщо не виконуються технічні параметри і не заходить достатньо тепла в будинок, то далі про стояки говорити взагалі безпредметно. Тому ми б хотіли від теплопостачальних компаній, да, коли на вході в будинок виконуються параметри, в першу чергу температура достатня, яка відповідає графіку, да, і перепад тиску, тому що далеко не у всіх будинках, дуже поки що небагата кількість Володимир, будинків, вибач, є насоси. Володимир, я вас зупиню. Я з другого вашого вже коментаря розумію, що ви намагаєтеся залучити і встановити діалог між надавачами тепла, так, і щоб у вас був більш, ну, прямий контакт з ними. На питання, шановному Сергію, як положено по правилам. Тому що за такими викликами, актами, як правило, потім стоять перерахунок, якщо дійсно послуга була. Це згідно правил і згідно договору. В той же час, Сергію, я не знаю, з вашим будинком, ну, ми розберемося окремо, мої працівники співпрацюють із СУБами, із ОСББ. До нас регулярно звертаються головні інженери СУБів. ОСББ, де є дійсно проблеми, бувають з параметрами. Наприклад, в минулому році був нонсенс на митниці, скрізь чудові параметри, на одній гілці, на одній тепломережі знаходяться 3 будинки, в 2 будинках чудово, в одному холодно. Виїжджала бригада разом з СУБом, розбиралися і усунули цю проблему. Тому я не скажу, що ми не розглядаємо звернень голів ОСББ. По правилам, споживач должен звертатися, ми робити заміри, якщо є порушення, робити перерахунок. Це так. Але з усіма СУБами і ОСББ ми працюємо і по можливості виїжджаємо, звичайно. Сподіваюся, будуть працювати ефективніше. Вадиме Петровичу, скажіть, будь ласка, чи буде у Черкасах взимку світло? Черкаський міський РЕМ також готовий до проходження осінньо зимового періоду, але він входить на сьогоднішній день з тою основною проблемою, яка залишається ще із січня минулого року, це вчасна виплата заробітної плати. На сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі завдяки постанові НКРЕКП, що всі відрахування, які йшли за спожиту електроенергію ПАТ «Азот», йшли на погашення заробітної плати, то на сьогоднішній день заробітна плата виплачена повністю по серпень місяць. Але ця постанова свою дію на сьогоднішній день закінчила, і відповідно до колдоговора працівники РЕМ також мали отримати авансовий платіж, але вони його не отримали. На сьогоднішній день правління ПАТ «Черкасиобленерго» разом із облдержадміністрацією працює над цим питанням для того, щоб працівникам виплачувати зарплату вчасно. Завдяки тому, що працівники Черкаського міського РЕМ прибували в страйку, вам всім відомо, там, з 5 квітня по 15 червня.
За цей період ніякі роботи не виконувалися. Ні планові, ні капітальні ремонти, ні комплексне технічне обслуговування. Тому коли колектив Черкаського міського РЕМ, він з страйку на сьогоднішній день не вийшов, він його тільки призупинив до повного погашення заробітної плати та виплати заробітної плати і авансових платежів відповідно до колдоговора на протязі 2 місяців. Вадиме Петровичу, да. Тобто на сьогоднішній день у вас знов з'явилася затримка по виплаті заробітної плати, так? Поки що авансового платежу. На сьогоднішній, тільки авансового платежу. Вам виплачувалися кошти лише за заробітну платню, чи у вас надходили кошти на паливно-мастильні матеріали, на ремонти? Чи ні? Ні, ми так і як і працювали, ми працюємо по нульовому алгоритму. Нам надходили кошти з ПАТ «Азот» на погашення заробітної плати, ті кошти, які… Тобто тільки на погашення заробітної плати. Ті кошти, завдяки яким ми закуповували паливно-мастильні матеріали, деякі матеріали для виконання лише аварійних робіт, це ті кошти, які зароблені завдяки перерахуванням за надані послуги, за реактивну електроенергію та, є таке ще понаддоговірні величини. На сьогодні у Черкаському міському РЕМ є кошти виїжджати на аварійні ділянки, ремонтувати чи ні? На сьогоднішній день на аварійні роботи Черкаський РЕМ виїжджає і їх виконує. Виїжджає, виконує. А кошти на це є? Кошти на це також на аварійні роботи виділяються. А як взимку буде? Тобто поки що невідомо. Якщо у вас не буде заробітних плат, чим це загрожує мешканцям міста? Це загрожує тим, що колектив може знову вступити у страйкові дії. І тоді всі аварійні планові роботи, аварійні роботи, будь-які роботи погоджуються лише за погодженням із страйковим комітетом. Тобто, простими словами, якщо вам не будуть виплачувати заробітну платню, то при якійсь аварії у місті ми можемо залишитися без світла. Так. Дякую, не дуже позитивна перспектива. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас. Добрий день. Доброго вечора. Або вечір, вибачте. У мене таке питання. Тільки ж, говорили за подачу гарячої води на опалення. У мене питання, яка повинна бути температура подачі води на будинок, щоб у будинку було тепло. Бо в нас у сусідньому будинку подача води була 60-70 градусів, а в нас 53. І будь ласка, свою адресу. І вибачте, я ще хочу сказати. Обчислення гігакалорій, там така формула. Різниця температури, то, що поступає, та, що виходить, і об'єм води. І от що температура буде 50 градусів, що температура буде 70, а дельта, оця різниця, може бути 10 градусів. І там, де тепло в будинках, і там, де холодно, платять однаково. Ви розумієте? Так, да. Назвіть, будь ласка, номер свого будинку, свою адресу. 30 років перемоги, 40. У нас висотний будинок, і от всі три у нас висотні будинки, було холодно, а платили ми дуже багато. У опалювальний період до 2000 гривень за двокомнатну квартиру 49 квадратних метрів. Дякую. Романе, це до вас відноситься будинок? На території Сосницької СУП. Тож, яка температура води має бути? Води? Гарячу води, в опалення, щоб… На вході в будинок повинно бути там близько 70. Близько 70? Да. Ви почули запитання? Не почув. Ви можете дати на нього відповідь? Давайте я індивідуально. Будь ласка. Це більше наше питання. Теплоносій подається на житлові будинки в залежності від температури навколишнього повітря по певному температурному графіку. І він змінний постійно. Температурний графік від 10 градусів повітря до мінус 21 розрахований. І в залежності від джерела, на якому працює цей будинок, або це 95 градусів при мінус 21 градусі, або 110 градусів в прямому трубопроводі. Це температурний графік теплових мереж. Потім в кожному будинку є свій тепловий вузол, елеваторний вузол, чи змішуючі насоси, як сучасні індивідуальні теплові пункти, де температурний графік ще раз перетворюється. Для житлових будинків, як правило, це 95 градусів при мінус 21 і
70 зворотня температура. Ну, так говорити, задавати питання як споживач, що там 50, там 70, ну, важко зрозуміти, в який це період, яка була температура. Крім того, інші фактори впливають ще на температуру. Ну, до речі, це 14-поверховий... В таких випадках, знов таки, звертатися до СУБу. Да, перша ступінь – це йдуть люди до СУБу, до балансоутримувача, або ОСББ, або ЖБК. З першого етапу вони йдуть туди, звертаються. Потім виходять майстри, складають акт, запрошують надавача послуг. І тоді вирішують, чи є питання. Не потрібно мерзнути, не потрібно сидіти і чогось чекати. Просто потрібно телефонувати, звертатися і просити, щоб до людей прийшли спеціалісти, склали акти і далі вже, щоб у них в оселях було тепло. Дуже, так? Дуже часто, що не доходить ця інформація навіть до постачальників тепла. Можливо, там є якась ізоляція невірна, десь ще що. Ну, багато питань, які, можливо, вирішуються іменно СУБами. Дякую. Будь ласка, ваше запитання, представтеся. Денис Колесник, журналіст, блогер. У меня вопрос будет господину Бинусову, Михаил Маркович. Вот, собственно говоря, вы возглавили один из ключевых таких департаментов города Черкасса. Ну, и он, ну, фактически, что вы его возглавили, можно сказать. Вы в курсе, что синоптики прогнозируют, что зима в этом году будет наиболее холодной за последние 100 лет. А вопрос мой, собственно, заключается в следующем. Вы не являетесь экспертом в сфере ЖКХ. Вы до этого ни разу не работали ни одного дня в органах госслужбы. Фактически за месяц работали? Ну хорошо, если работали, поправите меня. Вот, за месяц до начала отопительного сезона вас мэр призначает на такую ключевую должность. Не является ли все же это на самом деле, боясь нашего мэра Бондаренко, импичмента и по-своему тим самим роздаває такі должності ключові. Ви мене вибачте, але ваше запитання вже... Купіть, скажімо так, себе от откупную. Можна запитання? Так, вопрос. Потягнете ли ви цей департамент? Наскільки ви компетентні і готові за місяць до опалювального, не являючись експертом в цій сфері? У мене коротке до вас запитання. Тобто, знаючи про те, що зима буде найхолодніша за 100 років, пан Михайло мав відмовитися, тому що, ай, у мене нема освіти і досвіду роботи. Більш компетентні люди, більш талановиті, які не за посаду, не за голос, а заради команди. Дякую. Це ж діалог. Ну, це для тих людей, котрі вас послали сюди, які зараз на лікарняному знаходяться. Дивіться, посада... А саме, так, мені цікаво. Ну, або на лікарняному, або тих, кого вже вигнали. Дивіться, на самому ділі ця посада, вона більш вимагає дотримання вимог чинного законодавства. І це контролюючий орган, який контролює роботу тих же СУБів, тих же комунальних підприємств. І тому моя задача, щоб було все згідно чинного законодавства. Коли люди до нас зверталися, акумулювати і консолідувати роботу тих або інших підприємств, а не вникати там в якісь інші. Ось наглядний приклад, да. Глави ОСББ, вони вже натякнули на вашу некомпетентність, скажімо так. Ну, я так же само, знаючи цих глав ОСББ, ну, одного, то я також можу сказати, це все слова. Факти можете викласти їх в письмовому вигляді, ми можемо балакати. Вибачте, Денис, я думаю, що нашим телеглядачам більш цікава тема лічильників надлишкового тепла, або, навпаки, зниження температури в оселях, тому що саме їм отримувати послуги, так? Так. Я прошу, у нас є інший сюжет, він більш такий стосовно одного будинку, однієї проблеми, але вона може бути і в інших оселях. Тож я прошу, будь ласка, другий сюжет Черкаської служби новин. Кругом відкриті окна, і люди не можуть врегулювати це тепло. Черкаси, вулиця Хіміків, 44. У цьому будинку взимку замість звичних 18-20 градусів – майже 30. Жодні морози для них не страшні. Жахають лише рахунки за тепло. Отоплення. По розрахованим даним 1843, з субсидією я заплатила 1243. В итоге, от моя оплата за январь, к примеру, місяць.
Получається 1400 гривень. Торік у будинку поставили лічильник тепла. Мешканці сподівалися, що тепер самостійно регулюватимуть температуру, а відтак і платитимуть менше. Втім, не так сталося, як гадалося. Але цього не можна зробити. На вход в дом іде одна труба. Через лічильник вона проходить. І ця одна труба – це і гаряче опалення, і це гаряча вода. Далі, якщо ми питаємося щось тут регулювати і побачити на щотчику якусь іншу цифру, зменшену, бо нам така температура не потрібна, значить, зникає гаряча вода. Тож місцеві жителі стали заручниками обставин. Або вони з теплом, гарячою водою та з космічними рахунками, або в разі перекриття труби лишаються взагалі ні з чим. У нас той счетчик, який встановлений в підвалі, він вважає повністю всю гарячу воду. І цю всю гарячу воду нам вважають в квитанції як отоплення. Проблема в тому, що саму гарячу воду нам вважають віддільно ще раз. Тобто ми дважди по цьому счетчику платимо за гарячу воду. За прошлым году квитанции были по трехкомнатной квартире, житель 64 квадратных метра, у меня квитанции были почти 2900. Як вирішити проблему, мешканці знають. Іде одна труба на вход. Ми просимо її розділити на дві частини, щоб одна йшла на опалення. Прошу продовжити. Тож, в принципі, проблему ви почули. Да. Так? Так. Це наш будинок, який знаходиться в нашій зоні обслуговування. Ці люди були в мене на прийомі, буквально після чого знятий цей сюжет. Це один з будинків, який озвучував пан голова СББ, на жаль, не запам'ятав ім'я спілки. Це будинок з встроєним водопідгорівачем. Там встановлений лічильник, згідно проєкту, ніяких питань не виникає. Даним людям роз'яснено, що потрібно робити, і я домовився з цими людьми, що з початком опалювального сезону я відправлю туди свою бригаду, яка провірить налаштування внутрібудинкових систем опалення. Справа в тому, що я хотів раніше ще до інших питань. Взагалі сам вузол обліку тепла, він не передбачає регулювання, сам вузол, лічильник. І те, що в нас люди кажуть, що ми прикрутимо, щоб було менше, відповідно, в якійсь квартирі, у голові, як говорив голова ОСББ, буде прохладно. Для того, щоб робити регулювання бажано погодне, це додаткова система, яка встановлюється за кошти балансоутримувача, це або ОСББ, або СУБ. І є погодне регулювання, яке окремо, там насоси встановлюються, контури і проче, там проєктується це все. Я пояснював цим людям, що як це треба зробити. Ці послуги надаються не за кошти надавача послуг, в нас немає її, вони не передбачені тарифами. Це можна зробити і виключно за власний рахунок або за рахунок СУБ чи міської влади. А можна так, щоб знати, скільки коштує така послуга? Ой, там теж залежить від діаметру. Кожен будинок має... Десятки тисяч, сотні тисяч? Десятки. Я думаю, більше 50. Десь, наскільки я пам'ятаю, по одному будинку там що-то 20-30 тисяч десь оце коштує. Якщо там є свої нюанси, можливо, і дорожче. А от як ви, як спеціалісти, як професіонали своєї справи, вважаєте, чи потрібно було взагалі систему обліку, терморегулювання зробити комплексною? Для того, щоб спочатку прийшла група спеціалістів, перевірили, як саме входить тепло. Чи є розгалуження, чи немає. Встановити терморегулятори, встановити лічильники, додаткові насоси, наприклад, всю цю систему для того, щоб вже все працювало ідеально в будинках. Ну, розумієте, кожну дію треба робити послідовно. Те, що ви сказали, це повна, можна сказати, термомодернізація системи теплопостачання. І вона вимагає значних коштів. Були б вони, можна було б вийти, там на протязі двох місяців зробити все і забути. Але треба в даному випадку, треба спочатку облік, потім все інше, і повинні бути зацікавлені. Люди, які це роблять, повинні бути господар в цьому будинку. Люди турбуються так, дорого. Слідуюче питання виникне, як регулювати. Але регулювати треба правильно. Було зауваження, там жіночка говорила, що от не дають прикручувати. Так, не можна регулювати на елеваторних вузлах старої конструкції. Так як коли вони прикривають подачу теплоносія на нього, то крайні стояки, якраз наріжні, вони холодні, а внутрішні працюють. Із-за чого наша теплова інспекція і правила забороняють регулювання якраз в даному випадку. Посіму
Перший етап – облік на всі будинки, держава зобов'язала, він встановлений. Другий етап – регулювання спільними зусиллями, різні джерела фінансування цих заходів може бути, це треба робити. Третє – термомодернізація самого будинку. Це утеплення, заміна вікон, дверей. Четверте – реконструкція системи опалення, тому що вони старої конструкції, їх треба переробляти. Якщо в комплексі все це зробити, економічний ефект буде сягати 50% зменшення споживання тепла. І ці всі етапи пройшли в європейські країни, і ми поступово також рухаємося в цьому напрямку. А можливо на сьогодні зробити термомодернізацію, а перед цим, напевно, аудит провести, енергоаудит будинків, так, для того, щоб розуміти точно, де потрібно утеплювати, чи навпаки, де дійсно тепло втрачається. Чи є у Субів на це кошти? Термоаудит – це дуже затратна справа. Але держава збирається зобов'язати все ж таки його проводити. Коли держава зобов'яже, тоді будемо думати, де взяти кошти на цю справу. Да. А на сьогодні? Чи на проводиться сьогодні термомодернізація, утеплення будинків, проєкт енергоефективності? Один будинок був утеплений в минулому році. Це такий дуже відомий Шевченка 132. Але люди до сьогоднішнього дня невдячні за те, що за кошти міста утеплили їм фасадну сторону з сторони Шевченка. А саме її потрібно було утеплювати? Ні, саме її, бо чи там промерзали. Чи її, тому що вона з сторони Шевченка? Там промерзали стіни. Там дійсно було холодно, ми виїжджали, нічого ми зробити там не могли. І подали до бюджету, щоб за кошти міста утеплили цей будинок. Ну, є запитання, чому один будинок лише у Черкасах і на нього виділили кошти? Це дуже, це вже таке журналістське запитання. Дуже дороговатісте. Ну, хто там мешкає? У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Вітаємо вас. Вас вітає Микола Іванович. Мені 66 років. Бувший ракетчик. У мене запитання до голови ПАТ чи ВАТ «Хімволокно». Значить, перше запитання. Ці лічильники, вони прямого потоку. Тобто так, як велосипедний лічильник. На колеса поставили, спиці крутять і знімає показники. У мене запитання, чому в Україні тільки в Черкасах один єдиний італійський щучик, який вважає гікокалорію? У культ просвіт у світі поставили, у підвалі. Не нижні плечима, я дивлюся, я знаю, в курсі діла, що робиться. Там культ просвіт у світі добився директору цей лічильник. Понятно? А більш ніхто нічого не робить. Поясніть, будь ласка, в чому різниця між тим лічильником і всіма іншими, які ставляться? Той лічильник, якщо нижче 60 градусів, він не считає. А цей считає і холодну воду. Холодну воду пропускає, фекалії пропускає, він считає. От в чому різниця. Друге питання. Значить, я дуже спостережливий. Я цей рік, цю зиму, спостерігав за ТЕЦ. Значить, скажу, що на протязі опального сезону ви включали газовий котел, тобто газову котельню, тільки три рази по добі. А знаєте чому? Тому що по правилах експлуатації газова котельня, якщо 6 місяців не працює, положено енергонагляд закрити її. А ви, щоб не платити гроші потім за запуск, ви проганяли. А палили вугля низько стоїще, мало стоїть, він там 1200 чи 1700 гривень тона Дніпропетровського басейна, курне вугля, але воно калорійне. А берете за гікокалорію 7,5 тисяч на щитувати як за газ? Совість є чи нема? А звідки у вас інформація про газ і про вугілля? Я їздив кожен день і дивився, чим топить ТЕЦ. А потім ждав, поки буде ця передача, і я скажу, що три рази всього топили по сутках газовою котельнею. Понятно, так? Да? Дякую, дякую вам. Тож, досить обширне питання. Важко давайте спочатку про газ і вугілля. Начнемо спочатку про лічильник. Ні, давайте про газ і вугілля. Про газ і вугілля. Давайте про газ і вугілля. Ну, напевне, житель міста, що телефонував, Микола Іванович, мав на увазі припортову котельну. Припортова котельна розпочала свою роботу в жовтні місяці в опалювальному сезону і припинила в квітні. Тобто без припортової котельні мікрорайон, митниця, центр, він фактично не дозволяє діаметр наших трубопроводів
продавити з ТЕЦ теплоносій, щоб забезпечити це місце. Тому схема теплопостачання передбачає роботу припортової котельні, яка постійно... З чого ви виробляли тепло? З вугілля чи з газу? Тут таке запитання. У нас комбіноване виробництво. Щоб пояснити, ТЕЦ працює. Тоді запитання. Комбіноване. Тобто і з вугілля, і з газу. Глядач сказав, що всього три рази з газу, все інший час вугілля. Але він каже про те, що ви рахуєте і виставляєте платіжки, ніби ви виробляєте енергію з газу, а виробляєте з більш дешевого, за його словами, вугілля. Ні, це неправда. Дійсно, ми на ТЕЦ є комбіноване виробництво. Ми ТЕЦ виробляє електричну і теплову енергію. Електрична енергія в переважній більшості виробляється на вугіллі. А теплова енергія, особливо для населення, колись був більш дешевий комбитовський газ, вона виключно вироблялася на газу. Був дешевий комбитовський газ для населення минулі періоди. Потім, коли значно підвищилася ціна на газ, і вона стала фактично такою, як комерційною, Черкаська ТЕЦ для того, щоб зменшити підвищення тарифів для населення, частково завело в тариф на опалення вартість вугілля, про якого сказав шановний телефонуючий. Тобто ви навпаки завдяки вугіллю зменшили тариф. І Микола Іванович підтвердив, завдяки цим діям в минулий опалювальний сезон тариф Черкаської ТЕЦ був один із самих менших. Не один, а, напевно, навіть самий менший в Україні. Ви підтвердите? Так, дійсно. Дякую. З чого складається взагалі от тариф? Пане Микола. Тариф на теплову енергію, ну, взагалі, затверджує тариф Національна комісія. Ми даємо всі складові, які входять для виробництва тепла. Але можу сказати, що основна складова в нашому тарифі – це вартість газу, якщо це для теплокомуненерго, і електроенергії. Це сягає 90% всього тарифу. Решта складові, там, заробітна плата, амортизаційні відрахування, вартість ремонтів. А скільки за рахунок вугілля, наскільки можна зменшити ціну у відсотковому? Ми вугілля не палимо, це більше питання. Але ж ви підтверджуєте, що зменшили набагато, тож все ж таки, якщо 90% вартість складає вартість газу, то наскільки тоді складає вартість вугілля? І наскільки можна зменшити? На даному етапі, зараз, тоді, в минулому опалювальному сезону, вартість вугілля була, дійсно, правильно сказав, 1700 гривень однієї тони. Зараз... А газу? Зараз... На цей же об'єм потрібно? Ну, це різна калорійність, тут треба вичисляти, зараз так навскидку не скажеш. Справа в тому, що на цей опалювальний сезон національний регулятор нам заложив вартість вугілля 2200, зараз вже. На жаль, на ринку України придбати вугілля зараз за 2200 фактично неможливо. Тариф наскільки зросте в цьому році? Порядка 9,2%. 9,2% плюс у наших платіжках, так? Ще одне запитання від наших глядачів – це приміщення в багатоповерхівках, які стають приватною власністю, які там розміщуються заклади, кафе, офіси і так далі. Мешканці кажуть, а чи не сплачуємо ми за ці помешкання також? І ну, вони сплачують як структури, які підприємства, так? Окремо, і як загальна вартість будинку. Тобто, чи не сплачуємо ми ще за них? Ні, ну так як я пояснював раніше, навіть якщо в житловому будинку знаходиться чи заклад громадського харчування, чи щось інше, він має опалювальну площу. Є показники лічильника, потім пропорційно ці показники лічильника розкидаються на опалювальну площу. Надалі до тих закладів, які є юридичними особами, це не є населення і житловий фонд, застосовується інший тариф, як третьої групи для юридичних осіб, який значно вищий, ніж для населення. Тобто мешканці будинків не сплачують за ці підприємства? Ні, звичайно, це неможливо. Так? Так. Так, абсолютно. І в більшості випадків, при наявності комерційних споживачів,
Як правило, вони становлять лічильники тепла, при технічній можливості розраховуються по цих лічильниках. І вони лічильник на будинок, і ці лічильники працюють незалежно. Будь ласка, коротко. В початку програми всі наші гості отрапортували о том, что готовы. Но председатель Приднепровской СУП, директор, заявил, мы сразу не обратили на это внимание, я думаю, вы, а для меня это проблема, о том, что есть в городе много бесхозных мереж. Вот у меня есть проблема. Я считаю, эта проблема вообще надуманная, но она есть. Мой дом подключен якобы к бесхозной мереже. Я обратился до Черкасской Рады, они вынесли решение о том, что Черкасская Рада принимает этот к себе и передает это на баланс коммунальному предприятию, который возглавляет Кушнир. То вот Кушнир его, ему собственник указал принять эту мережу на баланс. Он отказывается это делать. Я задаю вопрос, если зимой будет порыв, постачальник у меня ТЕЦ на балансе, кто будет ремонтировать? Безхозні мережі? Суби самі ремонтують. Тобто, Или просять помощи теплогенеруючі організації. Це питання ми задаємо другий рік поспіль. Відповідь на це, що не вистачає коштів, так? Так. І существує определенний порядок передачі цих мереж. Це ж не просто. Скажіть, а скільки потрібно коштів взагалі для нормальної ефективної роботи ваших підприємств? Важке питання задаєте. Ну, давайте, приблизно, і, давайте якщо можна, дуже коротко. Безгосподарчі мережі, краще скажу. У нас немає часу. Дійсно, є певний перелік безгосподарчих мереж, ми його склали. Разом із департаментом вирішуємо цю проблему. Щорічно міська рада виділяє певну кількість грошей для ліквідації. Я надію, що на протязі 3 років десь приблизно ми повинні цю тему закрити. Вони будуть профінансовані, закладені нові труби, і вони будуть на нашому балансі. Ще декілька років ми будемо говорити на цю тему, але я сподіваюся, що ви це питання вирішите, що кошти на ваші підприємства комунальні з'являться, у вас буде зарплата, а у наших глядачів буде затишна, тепла оселя, і все у нас буде добре. Дякую вам, це було ток-шоу «Україна, яка нам потрібна». До побачення.